Ну перестаньте. Ви що, такі сльози? Ну, перестаньте, все. Хоч літні канікули для школярів весела яскрава пора, але провести всі сонячні дні вдома перед телевізором і комп'ютером – це залишитись без яскравих емоцій, нових друзів та різноманітних розваг. Саме цим керувався директор Тернопільської школи ліцею номер 6, вигадуючи нову тижневу розвагу для своїх вихованців. Я собі одного разу ввечері посидів, подивився на всі дійства, які відбуваються в освітянських закладах України, на ці дзвоники шаблонні. І вирішив, що було б дуже непогано, якби батьки на один день там чи на два дні могли приводити дітей в школу, в кабінет директора, ми кажемо так, в лапках, здавати мені їх. Діти будуть цілий день зі мною, тобто вони будуть дивитися, слухати, що я роблю, вони будуть виконувати певну роботу, деяку там по упорядкуванні якихось речей, документації, де можна до чого можна дітей допустити. Далі перекус, обід і полудень – все разом із директором. Перебування дітей в школі для чого, щоб вони зі мною були? По-перше, вони оцінили і побачили, в чому суть роботи директора, як виконуються ті чи інші справи, пов'язані з управлінням школою. Це для їхнього зростання. Таку ідею підтримали майже усі батьки. Вже за день директор склав список із 10 дітей. Під час інтерв'ю з Олександром Миколаєвичем підбігла і маленька Настуня. Її теж у список внесли, тому дівчинка неабияк зраділа. Цього дня я очікую зустрічі з директором. Зустрічі з директором, попробувати, якби на його місці побути. Така ініціатива у 6-й школі вперше та точно не в останнє, переконаний Олександр Остапчук.